Одесі багато друзів. Серед них німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Вони передали нам 5 автомобілів марки Ford Transit. І ми своєю чергою передаємо їх на баланс нашим службам. Тож дякую нашим партнерам за суттєву допомогу та підтримку. Також за запитом наших військових закупили і передаємо 3 пересувні автомайстерні. Це вже кошти міського бюджету. Машини обладнані великою кількістю різноманітного автослесарного обладнання та інструмента. До речі, виробник дає пожиттєву гарантію на інструмент, що дуже важливо для наших захисників в умовах сьогодення. Працюємо далі.